Після ворожого удару по одному з готельно-ресторанних комплексів Запоріжжя 22 вересня співробітники ДСНС рятували з-під завалів німецьку вівчарку Роя. Швидко нами було його деблоковано, за допомогою рятувальних нож винесено в безпечне місце. Дякуючи волонтерам та робітникам Червоного Креста, його швидко було доставлено до медичного закладу. Вівчарка потребував вартісної операції. Рятувальники разом із ветеринарами відкрили збір коштів на лікування. Необхідну суму зібрали впродовж 12 годин, повідомили на сайті ДСНС України в Запорізькій області. Состояние было крайне тяжелое, состояние шока, много осколков, перелом лапы. Сутки пытались стабилизировать, потом удалось. Позавчера прооперировали. На сегодняшний день состояние доброе. Установили пластину дуже добре. Вчора вже собака гуляла, завтра или послезавтра на виписку додому.